легендарний саксофоніст Грег Осбі і віртуозний піаніст Сол Коен прилітають на 19-й міжнародний фестиваль «Джаз Без Віз Марек». У цей вечір у філармонії з ними Ярош Орган Тріо. 6 грудня, 19-та година. Автор музики до кінофільму «Вогнем і мечем» виступатиме на 19-му «Джаз без Віз Марек». 7 грудня у філармонії Кшесімір Демський представить унікальну програму разом із Карасєвич Паверсет. Того ж вечора гості з Люксембургу – проект «Клен». Космічний джаз від швейцарського тріо «Нова». 8 грудня на 19-му міжнародному фестивалі «Джаз без Віз Марек». Того ж недільного вечора Ханс Людеман Тріо Івуар. Так, нечуваний і небачений у Львові африканський джаз в актуальному європейському звучанні. Квитки у філармонії та на сайті gastroli.ua. Нехай зима починається з джаз-без.